І Василь Фурман, заступник голови Ради Нацбанку України, доєднується до нашого ефіру. І з ним поговоримо і про утаємничений курс для обмінок, і про загалом ситуацію в банківській сфері. Я вітаю вас, пане Василь. Доброго дня. Тож, що ви можете сказати з приводу заборони курсу валют на табло? Чи можна вже говорити про якийсь ефект від цього рішення? Ну, дивіться, треба говорити не лише про заборону, там був цілий пакет заходів Національного банку вжитий, тобто, тому що не банківський фінансовий ринок, він перейшов під контроль Національного банку там трохи більше року назад. І зрозуміло, що ця система, вона потребує реформування так само, як і банки свій час, пам'ятаєте, у 2014-2015 році, коли відбувався процес оздоровлення. І тому ви ж, да, була заборона, про яку ви кажете, було необхідно там вимога, наприклад, відеоспостереження, була необхідність, щоб РРО працювало скрізь і надавати цю інформацію до Національного банку, охорона, відеоспостереження. Тобто, з великого рахунку, потрібно вживати заходи, які по суті, наприклад, до банківських відділень, тобто, коли там банки надають валютні операції, тобто, бо банки були в якійсь мірі неконкурентно спроможними. Якщо подивитись, до речі, на цифри, то ще в 2018 році приблизно банки і не банківські, тобто, валютники купували приблизно однакову кількість валюти у 2018 році, то вже, наприклад, станом на момент, на сьогодні банки програвали там більше, ніж два рази. Тому, до речі, також питання захисту прав споживачів, коли бачили, наприклад, про те, що, на обмінниках одна інформація, по факту була інша інформація. Я б сам також називав би, знаєте, от коли ти виходиш і бачиш крізь цю рекламу, як так званий агресивний маркетинг, тобто який спонукав до тих дій, можливо, яких ти і не хотів би робити. Тому зрозуміло, що Нацбанк вживав і вживає жорсткі заходи, ситуація повністю під контролем, ситуація стабілізована, тобто ми не до кінця розуміли ситуацію, чому коли ми там збільшили фіксований курс 29-25 до 36,6, тобто чому курс там готівковий став там 42-43 і більше, тобто при цьому якихось об'єктивних економічних причин не було взагалі. Ну і потім ми бачили про те, що готівковий курс почав посилюватися, ну і сьогодні він складає однозначно менше ніж 40, треба дивитися від регіону, від тих чи інших банків. Крім того, Національний банк дав можливість громадянам України, якщо в них є велике бажання купити долар, вони можуть купити безготівковий долар, розмістивши цей долар в банківській системі, і там курс 37 з копійками. Тобто там, в залежності від того, який той чи інший банк, треба дивитися, але, знову ж таки, цей курс набагато вигідніший. Тому сьогодні можна сказати, що, скажімо так, цей період часу, ще раз, це моя особиста думка, там було чисто психологічний фактор і, можливо, спекулятивний з боку небанківських фінансових установ, він на сьогодні він повністю вичерпав себе. Ще така новина пройшла, що у другому кварталі обсяги гривневих коштів українців у банках збільшилися на понад 6%. Тобто, по-простому, люди почали більше довіряти і нести гроші в банки. Так можна сказати? Про що це свідчить, на вашу думку? Це випадковість чи це тенденція? Це тенденція, і це ви ж говорите там цілому, наприклад, там за перше півріччя, якщо подивитися, наприклад, за оці там майже 6 місяців війни, то треба кошти громадян України у гривні на рахунках в банківській системі, вони збільшились там більше, ніж на 25%. Тобто люди довіряють банківській системі. Тобто це результат тих реформ, які ми проводили протягом 8 років до війни. Банківська система до війни була оздоровленою, капіталізованою, прибутковою, і плюс, розуміло, що, наприклад, там Верховна Рада ухвалила цілий ряд законів, наприклад, сьогодні, в незалежності від суми вкладу, який є в банківській системі, держава за рахунок фонду гарантування вкладів фізичних осіб 100% гарантує ці кошти фізичних осіб банківської системи. Тому це плюс для людей. Разом з тим, треба ж також і сказати про те, що сьогодні у зв'язку з політикою жорсткою монетарною Національного банку України, тобто збільшена облікова ставка, так чи інакше, але зростають ставки дохідності по депозитах. Тобто на сьогодні, в залежності від того чи іншого банку, але вони складають там 16 і більше відсотків в гривні. Тобто зрозуміло, що люди – це один із каналів, де люди можуть заробляти. Також інший канал – це може бути, тут уже я майже постійно говорю, про військові облігації. Тобто це те, там, де може кожен українець нести свій вклад в перемогу над ворогом. Тому що
фінансування державних видатків для нас є стратегічно на сьогодні важливим. Тому люди можуть купити військові облігації як у гривні, дохідність гривневих ОВДП, там в залежності від терміну, але по деяких 16% також складає. І в доларах вони є, в євро вони є. Тобто, в принципі, є широкий вибір інструментів там, де люди можуть заощаджувати кошти, заробляти. Ну і ще, якщо ми говоримо про військові облігації, вносити свій вклад над перемогою над ворогом. НБУ другий тиждень поспіль також продає на міжбанку валюту в великих обсягах. Розкажіть, чим це пов'язано, як довго гривня ще може потребувати от такої підтримки? Ну, тут треба, знову ж таки, дивіться, тут треба дивитися на якийсь проміжок часу. Тобто, якщо, наприклад, ще в червні ми продавали 4 мільярди доларів з наших заверів, золотовалютних резервів, просто для підтримання імпорту, і тоді був курс 29-25. Потім, далі, коли Національний банк збільшив фіксований курс для безготівкових операцій, ця сума значно зменшилась. І потім ми бачили невеликий тренд, і якщо ми говоримо, наприклад, про минулу неділю, то Національний банк там продав близько 500 мільйонів доларів заверів. Тому зараз потрібно вживати і інші заходи, які дадуть можливість нам, щоб ця ситуація стабілізувалася, щоб ми продавали по мінімуму кошти з заверів. Що потрібно вживати? Ну, по-перше, деякі речі вже вживаються. Ну, наприклад, там зернова угода. Вона дасть можливість значний притік доларів іноземної валюти іншої в нашу економіку, тому що для нас це дуже важливо. За нашими оцінками, 4-5 мільярдів доларів до кінця цього року вона може дати надходження. Далі потрібно оптимізувати державні видатки. Цей напрямок сьогодні також працює. Потрібно однозначно сьогодні дивитися на імпорт і той імпорт, який є некритичним або піднімати, наприклад, там мита або податки, але потрібно все рівно робити його менш привабливим, щоб наші українські виробники, можливо, виробляли. Але тут питання з точки зору наших заверів, щоб ми менше їх витрачали. Тобто, ну, завери, золотовалютні резерви Національного банку України. Станом на сьогодні золотовалютні резерви, якщо ми говоримо там на 1 серпня, то вони складають, Нацбанк просто раз у місяць офіційно друкує цю інформацію, вони складають там близько 23 мільярдів доларів. Є прогноз Національного банку України, що на кінець року, наприклад, вони так десь на цій величині залишаться і потім будуть поступово незначно збільшуватися. Ну, а в 2024 році, за прогнозом Національного банку, вони складуть там більше 29 мільярдів доларів. Я вам дякую за цю розмову. Я нагадаю глядачам, що це був Василь Фурман, заступник голови Ради Нацбанку України. Будемо раді бачити вас знову в наших ефірах. Дякую.